У Святослава Бондарчука шиномонтаж в орендованому приміщенні на території парку. Сьогодні тут вимушений вихідний, бо після вчорашньої негоди пошкоджені електромережі. Проте підприємцеві нині й не до чужих автівок. Його власна розтрощена деревом, а сам господар дивом уцілів. Я приїхав на роботу в зв'язку з виробничою необхідністю. Розгружав матеріали. Під час цього почув, що піднялася буря, хотів вийти відігнати машину, але не встиг. В цей час обвалилася велика гілка на мою машину. Я звернувся в ЖКП «Паркове», що вони видали мені акт про надані мені збитки. Кухар, який виконує обов'язки начальника ЖКП «Паркове», дав мені відмову, мотивуючи це тим, що дерево знаходиться не на їхній території. Проте на чиїй території злощасне дерево, жодних сумнівів немає управління житлово-комунального господарства. У березні минулого року його представники склали акт про те, що стара тополя в аварійному стані загрожує життю та здоров'ю мешканців. І зобов'язали саме ЖКП «Паркове» знести дерево. Відтоді спливло півтора року, суха тополя досі на місці і за кожної негоди завдає чимало клопоту мешканцям навколишніх будинків. Хоч обіцяли зрізати як одне дерево, так і ще ті. Дроти рвуть. Виходить, замикання лінії, горять електроприбори. В 37-му домі тільки 6 квартир, які постраждали. Телевізори, комп'ютери, мікрохвильовки і всі. В 35-му холодильники. Дуже багато електроприборів. Люди кажуть, неодноразово зверталися не тільки до комунальників, а й до енергетиків, але усе марно. Натомість у Рівнеобленерго про біду мешканців кількох будинків на Степана Бандери навіть не чули, а інакше обов'язково б допомогли. Ні до нашого диспетчера, ні до начальника Рівненської міської дільниці, ні до нашого дзвінкового центру, який, до речі, працює цілодобово, і всі записи, які надходять, архівуються, не надходило. Якби такі повідомлення були від них, то ми відразу б відреагували. Хоча наші працівники не є фахівцями у зрізанні дерев, а вони лише чистять свої лінії. Втім, ми можемо повпливати на те, щоб це дерево зрізали і звернутися в відповідні комунальні служби. Виконувача обов'язків начальника ЖКП «Паркове» Олександра Кухаря на місці не виявилося. Версії про те, де начальник, у його секретаря змінювалися кілька разів. Спочатку помічниця повідомила, що пан Олександр ненадовго вийшов і є на території підприємства. Проте це спростували інші працівники ЖКП. Це було. Після прохання зателефонувати керівнику на мобільний, секретар пояснила, що той вимкнений. Пізніше виявилося, що Олександр Кухар вирушив чи то на огляд ділянки, чи то на комісію. За вказаною адресою посадовця теж не знайшлося. Зрештою, за коментарем довелося звернутися до виконувача обов'язків начальника управління житлово-комунального господарства. Чиновник саме оглядав місце вчорашньої пригоди, а поруч із ним виявився той самий невловимий очільник ЖКП «Паркове». З'ясувалося, що кілька годин тому ми розминулися просто на порозі приймальні житлово-комунального підприємства, бо тоді ще не знали Олександра Кухара в обличчя. Натомість посадовець мовчки й швидко вийшов просто нам на зустріч, не виказавши жодної цікавості до оператора з камерою і авто з логотипами телебачення, припаркованого просто біля порогу очолюваного підприємства. Між тим, чи відповідатиме ЖКП «Паркове» за збитки, завдані зламаним деревом, ще питання. Тобто відповідати поки що рано говорити. Дійсно, в минулому році було видано наказ по управлінню житлово-комунального господарства ЖКП «Паркове» знести аварійне дерево. Це дійсно так. Але як ми бачимо, що таким чином тут проведені забудови, що до нього під'їзд обмежений занадто, немає справи. Вчора, враховуючи те, що була стихія, вітер, і така біда сталася з людиною, з його майном, дійсно. Ми розглянемо це питання, і якщо власник висуне претензії, то воно в порядку чинного законодавства буде вирішене. А що з деревом буде? Дерево будемо зносити. Але ж немає під'їзду. Яким чином будемо зносити? Подивимось. Тим часом Святослав Бондарчук вже звернувся за оцінкою завданих його авто збитків, а також за консультацією юриста і збирається позиватися до суду. Каже, правники запевнили, що обов'язково виграє справу. Світлана Сирота, Артем Лаговський, новини Рівного.